Hello, my name is Karen Lane. I'm the director of the Aldrich Public Library in Barrie, Vermont, USA, and I'm welcoming the viewers here to see Standing for Human Dignity, Revolution in Ukraine, a show by Sofia Chudzkivska, who is an artist here in Barrie. And this is a very moving show that speaks about the crisis in Ukraine and the hopes for peace and human dignity and reconciliation. So I invite you to enjoy the show and to meet Sofia in person. Привіт! Мене звати Софія Шатківська. Я тут живу на Вермонтщині, як я називаю штат Вермонт, маленькому селі Вашингтон, понад 20 років. Працюю, роблю скульптури, малюю трохи. І як українка роблю городи. Спостерігаю за Україною. Звичайно, події в кінці минулого року, які спонукали вийти народ на вулиці після побиття студентів, були самими важливими. І ще, оце народження Майдану – це є просто чудо, тому що народ в кінці кінців скинув ці моральні кайдани страху і вийшов, і став разом на тому фундаменті правди, на фундаменті єднання, любові, самопожертви. І це звичайна подія і для втіхи, і для підтримання. І я з вами і скакала, і співала гімн багато разів. Але події на Грушевського поранили моє серце. І ви знаєте, що горе витікало, і все вилилось на папери на протязі короткого часу, мабуть, тижня, понад 20 робіт. Виставку організувала дуже швидко, галерея прийняла мене. Я не мала часу зробити ніякі приготування, публікації, запрошення. Я навіть від руки записала на папері назву виставки, що називається «Стояння за людську гідність». Я просто написала на папері «Standing for Human Dignity». І ця виставка присвячується українцям. І я її оформила дуже швидко. У мене є запис живого звуку з Грушевського. І було на відкритті червоне світло, що приближувало людей до того справжнього відчуття революції, війни. Але зрозуміти оцю еволюцію, народження нової людини може тільки сам українець. Хоча виставка зроблена для всіх. На відкриття прийшло багато свідомих американців, кілька веснійців, підвоє українців і моя племінниця Катя. Звичайно, люди були шоковані. І я повторяю, шоковані, тому що тут цих новин немає. Вони занадто короткі і занадто перекручені. Люди, звичайно, взялися до пропозицій, до акцій. Вони заповнили петиції до нашого президента Барака Обами. Вони записувалися в цей зошит, свої ідеї, свої відчуття. Вони дивилися на цей стіл скорботи, де наші замордовані діти. Вони пробували зорганізувати різні допомічні акції. Колесо покотилося. Люди вже виступають з різними акціями. Наприклад, наші місцеві пенсійний клуб уже вислав свої шкарпетки, що вони самі виготовили до Києва. На другий день уже брала інтерв'ю місцева столична газета, а наступного тижня у мене буде ціла година на ефірі радіо. Я мушу підготуватися. Щоб ви знали, мої любі сестри, брати і мами, і діти. Ця виставка про вас і для вас. І я вам дарую ці мої речі, мальовані вуглем на папері, для першого музею, який буде, я впевнена, на Україні, і називатиметься Майдан. А тим часом копії вже поїхали на Україну разом з моїми віршами. Я вас люблю, я вас підтримую. Ваш дух є на всю планету, не тільки для вас. Слава Україні! Ooh.
плача, о ти сині. З'їжився місяць, страшно стало, і гусяча шкіра вкрила. Небо нічне здулося і прорвалося, як та шмата стара висіло. Чорнота із пітьмою замагалися, і біль, як та кров густа, із кожного з нас виливалося. І чорне, і червоне, і чорне, і червоне на нашій землі вишивалося. Плине кача у поти синій.